В затишному садочку туман. Ось так. Дивіться, як молоко. Густий такий, гарний пішов. Ось. П'ята ранку. На початок шоста. Ось. Бачите? Сонечко. У шубі. Дивіться. Тут абрикоси на дереві, дивіться, які гарні. Ось. Ось такі вони. Це червонобока. Червонощока називається. Ой, м'якенька. Ладно, потім. Тут вийшла така історія з ним. Тут їх дві у нас. Одна ось деревина і друга ось. Ось. Я посадила першу цю. І вона вирішила, що треба померти. Вон, дивіться. Потім вибила мені, але я вже встигла цю посадити. Тепер у мене дві. Формую. Риб не видно, а є вин, плавають. Декілька. Ой. Я ще позіхаю. Рудбек є наша, дивіться, мокра в росі. Ой, привіт! Привіт, богомол! Дивіться, який красунчик. Я, де бачу їхні гнізда зимою, я завжди залишаю. Вони нам допомагають. Наші помічники наші. Сонечко піднімається потихеньку. Кури кукарікають. Ось, дивіться, дереві. Ось його колір ближче. Ось. Дивіться, на ньому роса така цікава. Ось, дивіться, краплинки висять на краєчках, бачите? Ось, краплинка. А це наша сальвія блакитна. Грушки теж вмиваються, ось, дивіться. Зрозуміло, навіщо роса? Щоб умилися квіти. А це дурнувате вилізло. Куди воно вилізло? Скажіть, що ви робите з ними? Бо в мене вже зла на них не хватає. Я вже і курям їх віддаю. І в балку назад кидаю. Вон, дивіться, на сітці. Де попало? Вони лізуть. Куди бачать і куди не бачать теж. Ось. Дивіться, як скумпія вмивається. Подивіться, яка вона гарна. Ось. Дивіться, балка. Не видно. Навіть ставка цієї річечки не видно. Ось так, густо. На ту сторону. Видно, де там? Вон видно край обрива, бачите? І все. Ось такий туманище. Це добре. Рослинки зранку умиються, трішки нап'ються. Я вчора зняла відео, але воно мені не сподобалось. Я вирішила, що я його вам не покажу. Трохи нормувала нашу вже черешню. Треба взяти сучковіс і позрізати краще, тому що тут вже по-іншому треба різати. І гілки товстіші треба вибирати, розрядити. Хвоя наша, дивіться, як горить. Це ялина, по-моєму, бальзамічна. Так. Вона трошки пригоріла, бачите? Хвоїнки які. Сонечко прижарило, чи вжарило її. Це ялина звичайна, чорна. А тут, дивіться, хто. А тут наша модринка. Дивіться на цю красуню. Подивіться, волю почула. Дали їй новий горшок. І вона на радостях дала 7 норм по-стахановськи. Ну, нашу Машу ніхто ще не переплюнув. Подивіться на нього. Ну, подивіться на цю Машу. Ой, Маша. Я так за неї хвилююсь. Щоб не поламало гілки. Це наші сосни, подивіться. Це звичайна проста сосна. Ось. Бачите, прирости які. Вони в горщиках живуть.
Ось, ось, Маша, дивіться. Дивіться. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять слив. Там сантиметрів 15. Гілочка. Це просто. Я не знаю, ну, дивіться. Влита. Мої лопатошки пищать. Дивіться, це наші гібіскуси. Теж умиваються росою. Це, як вона? Щас, згадаю. Ой, вигела. Це вітик священний, подивіться, весь в Росії. Бузина різна. Там хвоя. Там вигели теж є. Тут у нас будлейки. Ну, ось викидають, бачите? Уже бузкова зацвітає. Ось, тут теж. Все в Росі. Бузина чорна, Black Lace. Уже з ягідками, бачите? А тут наша жовта, з червоними ягодами, та, що має бути. Вірніше, вона, правильно вона пишеться, червона. Бузина червона. А чого зелена, скажете? А вона так себе заховує від жари. Зберігає так себе. Керіотеріс. До речі, бачила, вже є перші квіти. Не на цьому, а на жовтій варіантності. Це рослина одна із тих, хто витримує жару. Один із них. Тут наш білий налив. Скажу вам, і прискала я їх весною, і не допомогло це нічого. Черв'яків майже в кожному яблуці сидять. Ось наша бриза. І дивіться, куди це дурнувате лізе. Ну от куди воно? Нема в мене до них терпіння. Вчора обрізала черешню червону. Ось, ще буду передивлятися, можливо, ще щось зніму. Ось, Маша, з цього боку ще. З цього ракурсу теж вмивається. Красуня. Ставок по-тихому заростає. Багато є гіацинта. Хто бажає, звертайтеся. Є. О, жабенятко сидить. Доброго ранку. Ой, втікла. Не хоче вона з нами вітатися. Це перовське цвіте. І вон, вони тут в тіні. Але я вам скажу, їм то не завадило. Вони цвітуть. Сіддач. Відкривається сіддач. Це кущі пересаджені, тому вони менші. Але все рівно вони гарненькі. Тут. Бачите, як гарно виглядає зараз навіть алюм в композиції. Щось таке інопланетне. Ось. Ехінацеї. І це наш кермек. Він вже відцвів, дивіться. Але він все рівно гарний. Все рівно мені подобається. І гібіскуси наші набирають зараз розмаху. Цвітуть. Ось троянда, подивіться на нього. Це полка. Красунька. Тут відцвілась. Там кусок відцвів був. Перовський. Ця тільки відкривається. Ось бачите, молода. Наша жемчужниця. Або гіпсофіла, що вона називається. Ось. І малюцела. Ось така красунька малюцела. Тут у цьому краю лілії набирають. Це сама висока лілія, що в мене є. Це Анастасія. Я її розділила, в мене було дві цибулі. Розкопала і розсадила. Там бузульники. Ось, сховалися. Скажу вам, навіть у цій, в цьому пеклі вони там більш-менш себе непогано почувають. Їх прикривають звідти хвойні. І вони гарно себе мають.
Це рудбекії. Це будуть махрові рудбекії на слідуючий рік. А тут перчики. Перчики, перчики. А я ні. Просо африканське. Ось ця кукуруза – це африканське просо. У мене є дві штучки, я купила для насіння. Ось це зацвів дикий гладіолус, на нього ще говорять у нас. Ось такий туман. Гляньте. Трояндочка. І тут наша райська яблунька. Так не видно. Ось, подивіться. І вона вся вмивається. На Барбарисі, подивіться, як гарно. Краплинки на павутинки застряли. Гібіскус набирає цвіт. Наша гавора. Ну, це красуня номер один у нас в саду. Ця дама видає всі кольори, які можуть бути. І перемогти її в цьому ніхто не може. Подивіться, наша арка потихеньку заростає. Я посадила клематиси, і вони піднімаються більш-менш сюди потихеньку догори. Але є такий друг у нас, називається деліхос. Це однорічна рослина. Ось, вона з квасолинками такими. Ось, який вміє швидше це робити. Він за один рік буде нам аж ось тут, наверху. Ось, зараз покажу вам його суцвіття ось. І скоро він нам видасть їх, і ми будемо любуватися ними, тою красою. Це у нас туї, вони живуть у землі. Ось, бачите? Це туя. Ось. Це у нас є лівець. Ой, ой, щось гупає, фазани кричать. Ой, не подобається мені. А це наш кедр. Може, чули? Подивіться на це дурнувате. І тут воно. Тис. І ще одна туйка. Ці тис, кедр і цей ялівець, вони живуть в горщиках. Ось. А туї живуть у землі. Базілік. Висаджувала тут свій. Ой, подивіться на нього. Дельфініум. Це новозеландець. Побачимо, що вийде. Не знаю. В нашій жарі. Тут теж квітування. Керадона, до речі, дозріває. Бачите? Сьогодні буду зрізати. Вчора зібрала ось тут цибулю. Ставлю відео. Покажу вам. Ось, дивіться. Це наперстянка. Це багаторічна наперстяночка. А ось, це наша бавовна росте. Ось. Красуня така мамина. Ось. Далі. Тут потрошку все наростає. Рута там. Я її обстригла, тому що вона розвалилась трохи була. І я її гарно-гарно обчебучила. Ще покажу вам наші гаури. Пам'ятаєте? Я вам вже їх показувала. Це номер один. До речі, вона мені подобається. Низенька, невисока. Номер два. Це повище буде, дівчинка. Але якщо її гарно посадити, знайти її місце, наприклад, як вона знаходиться вон там, то там якраз її місце. Вона в тому, на тій ділянці, вона дуже гарно вписується. Номер три. Номер три у нас ось така темна. Ось. До речі, мені дуже подобається. Гарна. А ось така, як вона у мене вже була. Номер два. Ой. Номер чотири. Наговорю вам. Чотири. І п'ята знову йде. Світла. Ось вона. Ось. Тобто, я не бачу великої різниці між ось цею, номер 2, і номер 5. Я їх не дуже бачу, ту різницю. Вони коли були манюні, да, була різниця, а зараз нема. Ось. Це варієгатний. Ой, подарунок від пані Ніли. Забула, як він зветься. Ой, голова двоуха. Ромашки, подивіться.
Вони що, цвітуть? Вони горять. Немає цвітіння нормального. Горить у нас усе. Горить. Я не знаю, як витримують рослини. Але я їх витримати не можу, цієї жири. Це в нас деревій. Бачите? Багаторічний деревій. Жовтий. Його пора. Літо. Ехінацейки. Ось така оранжева є. І ось така біла є. А це наш Карлі Роуз. Подивіться, красунчик. А зараз покажу вам тих, кого я висаджувала сама. Висівала. Ось наш Карлі Роуз, дивіться. Я їх висіяла в ящик. Потім перепікірувала у стаканчики по три штучки. І ось так вони у нас і є, подивіться. Ось так ростуть. Тут зібрала своїх інопланетян. Пам'ятаєте, цибуля росла? Ось. Позбирала. І є насіння. Теж вставлю в відео. Ось. Почав відбивати уже пенстемон. Подивіться, які кущики. Вже це молочай. А там у нас є, дивіться, це рудбеки я посадила. Ось, бачите, які вже кущики гарненькі. Вушка понабиралися. Так, а це у нас звіробій. Це звіробій рожевий, це звіробій білий. А вон зелений щось мучиться, не живе, не помирає. Це червоний. Дивіться. Хіперіком ще називається він. О, богомоли, богомоли, зустріч у нас, дивіться. Ось один богомол, а ось інший богомол, бачите? Два. А тут гадські улітки. Бачите, там малюцяла. Оте чудо, то малюцяла. Ось, гляньте, як гарно виглядає гаура в композиції. Бачите, якщо їх з усіх сторін підперти, ось, то це буде гарно. Я не знаю, як витримують рослини. Вони знаходяться цілий день на цьому пеклі. Стараюсь їх поливати, я їх заливаю вже вночі. Може, сусіди думають, що я трошки ненормальна, але іншого я не бачу виходу. Поливати днем, вони швидше будуть сохнути. А так, хоч трішечки якоїсь вологи, вони вхоплять. Це будлея, а то бузина. Ось. Навіть підняв вуха кизил. Вчора геть не хотів ні зі мною говорити, нічого. Такий стояв, вуха опустив. Ось так, хвоя моя, дивіться. Пострижені мої бонсаї. Побачимо, що буде далі. Молочай не ростає, бачите, може на осінь будуть гарні кущики. Це шавлія, а це гіпсофіла, видно, сховалася. І це шавлія дубравна. Ось так вона цвіте. Альстромерії горять. До речі, скоро підуть на покій, тож десь у серпні місяці буду висилати їх. Ось, дивіться. Це наш каріоптеріс. І тут жовтий є ще трішки. Ось. Я вам говорила, що починає цвісти. Подивіться. Вже є квіточки. Ось маленькі, гарненькі квіточки. Помідори тут в'яжуть. Одна вже починає дозрівати. Ось. Ось наша альстромерія, бачите? Це бузкова. Ось. Це дерен. Наростає, гарно кущик. Подивіться. Відкрився геленіум. Перші квіточки. А тут останні квіточки жасмину. Це жасмин, не листопадний. Красунчик, не знаю. Пробую вон його вкорінити. Що вийде, побачимо. Ку-ку. Привіт, Коко. Думаєш, що там мама робить? Ось, дивіться. Це наше одоробло. На перстянках, подивіться. Тут ще насінинки не дозріли. Тут дозрівають, тут уже повідкривалися і висіялись. А ще хочу вам показати новиночку. В тому році я купила горошок декоративний і висіяла. Ось, один із них таки виріс.
Бачите, рожевий. Ось такий красунчик. Такі великі суцвіття. Мені подобається. Височенький, гарненький. Правда, треба підпорки. Ось, дивіться, дерен теж. А це рудбекія розцвітає. Це квітка мого дитинства. Я її пам'ятаю, вона у мами росла. Люди добрі, хто-небудь, підкажіть цим помідорам, що їм вже спіти пора. Правда, боки вже горять. Ой, підпалені вже. Дивіться на ці помідори. Ось. А спіти не спіють. Уже пора. Алло. Живучка. В тому році, дівчата, стояла в мене просто тут горщики з живучкою. Дивіться, що вона зробила. Ну, взяла, поприросталася, ті коріння попробивало. І альбіція так вміє робити. Теж знайшла декілька корінців. Тут, з цього краю, хочу вам показати, ромашка деревовидна. Так-так, деревовидна. Є така. А тут, тут ось, це синьоголовник. Ось. Гарна квіточка. Ставлю вам фото. Ось. Так, наші кукаряки попросипалися. Ось. І тут наші кукаряки. Бачите, всі ходять. Тут курчатка. Привіт! Доброго раночку! От. Це наші кохінхіни, білочубики і падуани. Вон сидять. Дивіться, такі от три друга. От, один скочив. Це падуан. Це кохінхін. Да? Декоративний кохінхін. Привіт, Петя. Петінька. Так, да, Петінька. Люблять вони повище задертися. Сидять аж ось тут, на цій ступеньці. Ось це пухи наші. Доброго раночку. А це неопознаний об'єкт. Лапки як у пуха, а само... Хто ти, птіця? Птіць, ти хто? Ось це курча. Я не знаю, хто. Воно в пір'ї. Але в нього 5 пальців. А це наші самі менші жопики. Пухнасті попки. Амараукан стоїть. І там амараукан. До речі, є на продаж. Хто хоче, звертайтесь. Хочу ще повихвалятися, дівчатка. Дивіться. Ось наша. Дивіться, така красуня, сонечка. Це сонечка Регіна. Ось була перша, вона відцвілась. Ось, дивіться, скільки її, бачите? Я на кінець її висадила. На кінець уже. А там, там в краю, зараз покажу. Тут є вітекс. Ось вітекс. Це вітекс із череночків. Є багатенько його. А це вітекс із насіннячка. Ось. Ось ці вітекси, це із насіння. Це молочай, знову ромашка деревовидна, там каріоптеріси, а це гаура. Різні сорти. Ось всі гаури. Я черенкувала, все вийшло, я вам показувала. Тут наші огірки. Ось. Це огірок артист. Ось. І он. Бачите, на кожному є, ось підв'язані. Вусико обіриваємо. Ось так. Вони вже, я їх вже перепускала, тому що вони вже долазили доверху. Я їх опускаю на низ. Ось так. Вусики наші. Обриваю. Чому обриваю? Щоб не втрачали вологу. Нехай собі ростуть, нехай собі цвітуть. Ой, привіт! Помічничок. У мене кожного року в теплиці якийсь живе. Ап, сховався. Привіт! Он. Привіт! Отак. Допомога наша. Ось дивіться, гаура. Це моя із мої. Ось вона цвіте. Бачите? Уже в горщику і цвіте. Тільки-тільки недавно була малеча. А вже цвіте. Хто хоче бавовну, дівчата? Нагадайтеся, тому що було замовлення. Я вже не пам'ятаю, хто писав мені. А не написав у Viber, до речі.
коли я прошу, напишіть мені у Viber. Це значить для того, щоб ми поговорили, я забула. І все. Таке теж буває. У вас багато, я одна, я можу не запам'ятати. Базар тут. Це, і, будь ласка, не ображайтесь за це на мене. Дивіться, ще хочу, щоб показати. Лагер Стремія. Хочуть звісти? Індійський бузок. Подивіться, які вже бутони. Один із чотирьох. Ось темний, з темним листом. Ось ця. Ось ще одна і ось ще одна. Тільки одна із них хоче вже зацвісти. І тут теж ехіноцейки маленькі. Це лимонник. Китайський оцей лимонник. А це георгінки мої. Тут очітки. Ну і тут наші будлейки. Поливала вчора. Ой, бузина попускала вуха ось ця. Думаю, що з нею таке? Маленька вже така захворіла. Що з тобою? І зрозуміла, що земля забита. І вона не дополучає води. Розгрябала її тут. Полила. Є. Ось теж дивіться, яка гарнюня. Гортензія деревовидна. Обіцяли мені темно-фіолетову, чорнильну. Ви бачите цю чорнильну? Нема. А я її теж не купила. Ой, і там ще має бути біла будлея. Напоки ось так. А тут малинова точно, тому що це із моїх черенків. Ось. Вон вона зацвітає. Ось. Дивіться. Бачите? Ось якось так. А це наша велика будлея. Я вже вам її показувала. Була у нас розповідь про неї. Ось які соцвіття, подивіться. Ось моя рука. А ось вона. Дуже великі, гарні. Ось вже боковушки. Треба вже буде її почистити. І знову про Регіну. Дивіться. Цвіте. Тут ягоди, цвіт. Все зразу. Знаєте, коли така жара, пекло, хочеться чогось такого, а вона плодоносить весь час. Прийдеш собі, насмикаєш її в жменьку, кинеш в рот. Смачно. А ще у нас є ірга. Ось така ягідка. Я її більше навіть люблю, ніж лохину. Лохина мені не подобається. А ірга смачна. І зріє вона не вся разом. Корисні сніданки. От так. На скубу. Прийду до неї. Обскубу. Як той медвідь тут. Пасусь. От так. Ось. Бачите? Смачно. Зараз ми в нашому розсадничку. Дивіться. Це наші барбариси. Мальви. Різнокольорові, махрові. Це піроканта. Ось. Далі там плющі. Ось. Є. Ось. Далі це у нас бересклети. Там плющі, то дерен. І знову вон ці барбариси. На цю сторону у нас тут сон-трава, тут ще ці дельфініуми, це шавлія карадона, тут ось ехіноцеї, перовські, ось багато перовські є, до речі, там лаванда, ось. Тут церсіс, є трошки церсісу в цьому році, люпин, рута, кружевниця. Ось тут у нас іде хебе, знову хебе, рута, і це шавлія карадона. Карадон висаджу. Хто хоче, можу відправити і так. Будете самі її вирощувати. Хочу вийти, мене не пускають. Гадайте, хто? Персики. Дивіться. І тут вони ще зелені, геть у нас сорти пізніші. Ось. До речі, з кісточки вирощені. Ось барбариси, подивіться на них.
Манюнькі такі, гарнюнькі. Сонечко люблять. Ось це плющі. А це піжма городянова. Зацвіла красуня анемона. Ось, подивіться. Ось такий кущ. Ось листя таке в нього гарне, зелене. Тут у нас ялинка. Блакитна ялинка. А тут ліщинка. Там дуб червоний сховався. Тут стіною плющ. Те, що я й хотіла, троянда. І ось треба вже знову обрізати. Дивіться, дівчата, у кого є гліцинія. Вона така хитра, шустра. Її треба часто обрізати. Ось, це троянди. Повідбивали нові, бачите? Прирости. Ну і будуть цвісти. Ось. Бачите, вже бутон. Це екзотик. Ось така у мене вона. Височезна вон. Ми накрили сіткою тут. Кожного року накриваємо. Ну, кожного, другий рік. Ай-яй. Ось, накриваємо, тому що все горить, горить. А так як у нас тут стоять рослини в горщиках, то їх треба прикривати. Рододендрон наш, до речі, опускає вуха. Тобто він любить вологу. На день, якщо сильно жарко, він опускає вуха. Там гортензія, вон, дивіться, цвіте. Тут гаври, треба їх постригти. Тут перовські цвітуть. Ось. Це гібіскус. Називається шугартіп. Ось, зайчик наш. Він буде, ось, до речі, зацвітає квіточка його. Ось. І тут є у нас кіперікуми. Це бузина, чорна Black Lace. Гібіскуси різні. Це махрові. Ой, комахрові. Великі, з великою квіткою. Це у нас є тут такий друг, як трахеліум. Ось, бачите? Блакитна така квітка. Дуже-дуже гарна. Зараз спробую сфокусувати його. Ось. Подивіться, якісь оцвіття. Зимує так собі. Ну, якщо він відцвів, то він насівається, дівчата. На тому місці, де він був, я познаходила дуже багато маленьких діток. Ось. А ось наша вербанана пострижена. Це спірейка. Ще хочу вам показати, яку одну рослинку я прикупила. Ось. Це просо африканське. Ось одна рослинка. Це інша рослинка. Ось. Бачите? Тут колосок темний, листя світле, таке салатне. Тут листя темне і колосок темний. Я купила його заради насіння. Ось. А ще вона зацвіла. Лабелія, дівчата, це красуня. Подивіться, вона ще темніша, як зараз ви бачите. Ще буду вибивати. Дехто в мене купував її. Ось, дівчатка, я думаю, і ваші лабеліки скоро зацвітуть. Ось. Це наша мімоза. Ось. А тут юки. Подивіться, скільки в нас тут юк. Ось. Царство юк. Я їх люблю. Ось так якось. І тут треба формувати форзиції. Є інжири, до речі. Не хочуть вони показувати інжирят. Не хочуть. Але є. Тут гліцинії. Ось ще є. Там барбариси, спіреї. І наша аукуба. Там хіперікум. І, до речі, це червоний. Червона шавлія. Ось. Ось. Це червона шавлія, дівчата. Вона цвіла вже. Зараз покажу. Ось тут, дивіться, сховалася. І цвіте. Так, ось. Це її квіти. Ось такі. Язички такі гарненькі, бачите? І цвіте вона до морозів. Дуже вдячна, гарна рослинка. Дуже мені подобається. Тут у нас біла Вероніка цвіте. Ось, бачите? Колося яке.
Ось, розколосилася. А тут грибішкова синя. Та вона щось така вутла. Геть слабка. Тут магнолія. Ось. В цьому, у відрі. П'єріс. Подивіться, дає прирости. І це буде цвіт на слідуючий рік. Ось такий красунчик п'єріс. Це скімія. Тут у нас цвіте тамарікс. Подивіться на нього. Ось. Бачите? Ось. Ми його були обрізали в пеню. Вон так. Ось тут на цій відстані. Ось, бачите, це пень. І тут він піднявся. І так нам заквітував. Гарно. Тут квітують наші зантадецькі. Кали. Ось. Бачите? Ось така рожева і ось така жовта. Колись мені сестра подарувала 2 горщики. І сказала, на, бери, розводь. Розвела. Ось така краса. Біля крану. А це суниця у нас рожева. Це червона. Ось. Вже з ягідками знову. Вони постійно плодоносять. Ось. Дивіться на мій сідач. Дивіться на це чудовисько. Ось. І тут богомол, бачите? Ось, ось, ось. Обрізала свою цибулю вже. Цю, що виходить рано весною. Ось, що його називають сопливий лук або пір. Так бабуся йому його називала в дитинстві. Ось, залишу цибульки там у ґрунті. І осені будемо витягувати вже свіжу зелену цибульку. Ось, бачите, який він? А вон вийшло. Ціле відро. Це не тільки з цієї ділянки, а стою ще й під теплицею. Ось, він такий. Бачите? Ось такий. Ось, бачите? Висушу його. Кому треба, звертайтеся. Буде. Зараз пообрізаю стрілки. На тому куску вже пообрізала. Іде. Ідуть жнива. Збираємо урожай. Там богомол сидить. Хвоста закрутив. Ось, бачите? Ось. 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 Тут як тут. І тут богомол. Ось, ще один. Я їх ніколи не обіжаю, я їх залишаю завжди. Ось сідач наш. Подивіться. Гарний, який кущ. Хай зацвіте. Ой, тут буде краса. Ой, краса. Цвітуть наші ехінацеї, бачите? І відкривається рута. Ось такого фіолетового кольору гарно. Ага. Вона рожева тут показує. А сама фіолетова. От брехуха. Це троянда. Дивіться, туман падає зверху. Ехінацейка. А це у нас геленіум. Оказується, цей сорт називається у нас зараз. Ой. Забула. Бачила недавно, виставляла одна пані рекламу про геленіум. Так якось цікаво він названий. Я ще й подивилась, думаю, о, є у мене таке чудо. Я вам скажу, така рослинка невибаглива. Посади її тільки і все. Подивіться, кущик тримає. Цвіте. Цвіте до морозів. Ось. І тут ехінацейка. Це ж я ще не викопала, не продала. Ось. Ще ехінацейка. І там 2. Ось так. Зараз вийдемо на вулицю. Висока морга у моя. Ось. Ось так троянди себе почувають. Бачите? Вже хтось відцвітає, а ця, подивіться, красуня в росі. Як виграє. Ой, повідбивала ця знову прирости. Це оранжевого кольору. Троянда. Тихо, спокійно. Десь тільки чути на трасі. Жужжать машини. Ось. Трави. Очіток, троянда. Якось так. Тут у горщиках висить бакопа.
махрова бакопа. Це моя красуня. Аокуба. Ой, тьфу. Щоб за мене біда забула. Шоколадна ліана, акебія. І знову бакопа, бачите, вже розцвітає ось квіточка маленька. Тут троянда. П'єр де Ренсар. А із чого ми сюди прийшли? Так, барбарис. Так ми прийшли із оцей красуні. Це наша магнолія. Грандіфлора. Не листопадна. Подивіться на це листя. Це вже у нас. Вона відростила таку красу. Я її з квіткою пересадила з малого горщика у більший. І ось це вона нам видає уже тут. Ось там, де була квітка. Бачите? Шишка яка. Це зворотня сторона листа. Вона отака шоколадна. Будь-який листочок ми візьмемо, бачите? Він такий, як махровий трішки. Ось. Ось така красуня. Зараз покажу вам її. Всю. Ось. Ось в такому великому горщику. Ось така краса. Тут і помея батат. Ось така шоколадна. Ще не бачу на ній квітів, але надіюсь, що побачу. Вони мають бути бузкового кольору. Ось, не знаю, може побачу в цьому році. Скажу вам, дуже важко зимує в домашніх умовах. Це ось ще одна іпомейка. Ось. До речі, це з моїх черенків. З перезимованого. Ну, тут такий горшечний садик. Ой. Хочу ще вам показати. Ось, це наш якраз трахеліум. Це він виріс сам. Тут в тому році була рослинка. І він насіявся. Ось це його діти. Тут у нас росте. Ось, конюшина. Бачите? Ось, квіти її. А це в горщику. Вербозілля. Копійчате. Ось це воно. Воно було перевернуте на ту сторону. Сюди відпустила нам ось такі коси. Подивіться на ці коси. Бачите? Ну не хоче на цю сторону. Тому що тут пече йому. А з тої сторони там собі воля. І можна залізти в ґрунт. Позалазило воно, бачите? Поприросталося. Воно вирішило, що там хоче жити. Я взяла його та й розвернула. Ось. Так виглядає. Наші брунерки. Це Джек Фрост звичайний. Ось це таке великим листям. Це варігатна. Зразу говорю, там всього-навсього їх дві поділки було. Розділилася. Це одна моя і ще є одна на контрольний. Щоб було. Далі. Ось таке листя цікаве. Ось таке листя. Ось. Далі. Он. Бачите, ще одна варігатність така. І ось. Це теж брунера. Відцвітає вже мій лабазник. Ось такі горщики. Ну, в горщиках живе. А це тут росте у нас ось такими листями. Росте у нас бузгульник. Бузгульник Пржевальського. Ще прикупила нових дві будлеї. Ось варігатна. І в мене не було малинової. Тепер уже є. Тут трішки гіпсофіла цвіте. Бачите? Ось, яка хмарина. Сюди вилізла теж. Треба заправити її так, щоб вона не перелазила на забор. Так. І все. Ще тут у нас багато рослинок є. До речі, лірі опи зацвіло і цвітуть ще до цих пір наші платікадони. Це перчик маленький, це дельфініуми. Ось, ось така краса. Моя криптомерія, красунька. Кожного разу приходжу до неї і щупаю її за ті лапки. Це криптомерія крістата. Крістата, тому що ось це крестатість її. Ось. Бачите? Ці лапки. Називаються вони... І за неї вона називається крестата. Ось ці лапенята.
Красуня. Бачите? Тут бадани. Ось бадани в нас тут наростають. Бузульники, знову бузульник проживальського. А тут, отут, це наші роджерсі. Ось такі красуні. Ось, бачите? Роджерсі. Тут у нас ще одна рослина є. Клапагон називається. Ось вона. І тут, бачите, поховалися. Ось. І є така рослина, як дармера. Ось вона. Своїм листям гарнезним, бачите? Як квітка. Лист як квітка. Так, це теж у нас. Ось, бачите? Це моя красуня. Нарощена в мене вже. Ось тут поховалися, сплять аруми. Колись показувала вам, тут дуже цікава рослина. Говорять, троянда. Керіо, керіо, керіо. Оце вам керіо. Оце керіо, це вона так вигорає. Бачите, відкривається жовта, а вигорає до такої білої. Поховала камелії в тінь. Ось одна камелія. Тут ще ось камелії. Ось ще одна камелія. Тут камелія. І ось камелії. Це бузульники, калина. Це калина лавролиста. Ну, це ще в мене дармери розсаджені, дивіться, бачите. Ось, попригорали листя, тому що я їх пересадила. Не хватило вологи, і вони трошки прихворіли. Наступний рік буде на продаж. Можливо, і на осінь уже, хто захоче. І це моє нове придбання. Ось така краса. Це оливка. Ось. Бачите? В неї ягідка навіть є. Ось. Ось таке чудо. Ось мої гортензії. Це наречена втікачка. Одна. Далі. Ось тут де рожева цвісти. Хлорозить, правда. Вони дуже хлорозять, дівчата. Якщо скажуть, що це не проблемна рослина, це проблемна рослина. Вони люблять хлорозити. А це варієгатна. В цьому році ось вона така. Не дуже. І ці, бачите, теж малеча. А це ще одна наречена втікачка. Це ампельна гортензія. Для тих, хто хоче її дуже, то думайте про те, як з нею справитись. Є малечі. Тут деякі сорти ще є. Розмножила. Є варієгатні. Ось. Тож, замовляйте. Ось дивіться наші підвісні кашпо. Я їх поробила то з плющем, то просто сама ось. І помея батат. Вона буде гарна теж. То вербозілля тут. Там знову і помея. Ось. Ось так вони виглядають. Не знаю, на сонечку видно, не видно. А тут ще в нас є, ось, на східцях, на балкон. Ось горщики, бачите? Ось так виглядають. Навіть люпин зацвів, ось такий. Бачите, то лабелії. Це треба постригти вербену вже. Не люблю я її. Скажу вам, взяла перший раз і останній. Ось, ось так вони у нас тут ідуть. На східцях зараз піднімемось. Це лісом, лабелія, вербена, бачите, горить. Лабелія, вербена, лабелія. Ось так. Ось ви зверху бачите, як гарно виглядають горщики в кашпо. О, зараз покажу. Ось, зверху. Це наш двір, наш город. О, у сусідів вже погром. Працюють уже люди, бачите. Це наші гаури зверху, бачите, там озеро. До речі, у нас там є рибки. Зараз покажу. Там маленькі рибки. Пам'ятаєте, я говорила, що переносила їх. Ой, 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 ой. Поховалися. Ну, є, видно. Не знаю, чи візьме камера зараз. Ось туди під край, там плавають рибки маленькі. Є, видно, він плаває. Якщо придивитися, я навіть воду тут не міняю, не доливаю. Ну, доливаю, не міняю.
Ось там і равлики полупилися, теж є. Ой. Бачите? Тож все можна зробити. Життя продовжується. Сонечко піднімається. День продовжується. Ми вже з вами нагуляли, вже балку стало видно. Туман утік. Начебто й не так-то довго ми тут прохожувалися. Дивіться, яка наша балка вже. Вже видно, що де. Ото допоки ранок, ще щось можна зняти, тому що потім ти його не знімеш. Телефон не хоче знімати, він відмовляється. Він просто, там ще трохи туман лежить, бачите? Він просто тухне, він вирубається, йому жарко. Як ми видержуємо? Як видержують рослини? Я зовсім не розумію їх. Вон, дивіться, яка в нас вже куча. Це ми вже накидали стільки там в обривіше. Обрізаємо. Ось скумпія ще, дивіться, в росі виблискує нею. Каже, вона гарнезна. Таке серебро, знаєте, як посеребрена. Як ото і не буває. А це туман. Ось виблискує, подивіться на сонечку. Тож на цій гарнезній ноті буду казати вам до побачення. Гарного продуктивного дня. Тихо, мирно, продуктивного. Нашим захисникам сили, витримки, а ми підтримуємо, як зможемо. Їм важче, ніж нам. Я собі можу тільки уявити, як зараз в повній екіпіровці, коли на тебе ще нападають, і ця жара, як витримати, це психіка не витримає, ніяка. Тож, дякуємо їм за наші ранки. Все буде Україна!